Всім добрий вечір, навіть ночі доброї можна побажати. Прийшла зараз перевірити курчаток. Зайду, гляну, як там все господарство швиденько і вам покажу. Курочки, привіт. Півник он линяє, дивіться, що там. Мої зайки такі. Яєць нема, понакакулювали. Кохінхіне, що там тебе? Нормально, півник топче, спинка гола. Зараз зайду гляну, як старшенькі. Ой, середні. Так. Ага, ось що вони тут роблять. На підлозі всі, дивіться. Ці тут. Півничок голошийка. Ці тут внизу всі. Коротше, не буду далі їх рухати. Давай, йдіть туди. Щоб не... Так, забирай хвоста того свого, забирай. О, все. Тут вімкнула червону лампу малим курчаткам. Покажу, як сплять бентамочки і ці курчата. Дивіться. А хто це так спить? Що ти там робиш йому? Маленькі горобці, і подивіться, які поруч з ними курчата. Це одного віку вони. Такі карлики цікаві. Такі вони вітрішкуваті. Дивіться, сидять. Посідали. А, боже, які вони маленькі. Дивіться, ось моя рука, оці такі карликове курчаточко. Ой, клюнув мене. Півничок. Півничок. Привіт! Ось курочка. Привіт! Мені так подобається, що вони спокійні, що їх можна трогати. Так, тихо, тихо. Ну так вони всі наверху тут сплять. І ці такі манюсінькі. Давай залазь сюди. О, тут тепленько було. Сьогодні у нас ніч похолодала. Вчора було значно тепліше. Вночі. А зараз вже трішки похолодало. І кажуть, що буде знову холодати. Дай, зайки мої. Ось так вони всі сплять. Бачите, отут на цьому ящику. Отак. Ті гріють їх, маленькі бентамочки лізуть під них, під крила. І отак вони їх вигрівають, старші курчата. Ну не старші, більші. Я постійно називаю їх і старшими, вони ж не зовсім не старші. Це ж один виводок, вони вивелися в один день. Більші курчата гріють бентамочок, вони до них під крила заховуються. Ну зараз вони вже старші стали, а чого ти кусаєшся? А як ще менші були, то коли квочка покинула їх, то вони лізли під цих курчат, під крила і грілися. Так, ну подивимося, що тут іще відбувається з малюками. Дивіться, тут великий виводок. Вчора ніч була тепла, і я їм лампу не вмикала. А сьогодні ніч прохолодна, я вирішила їм повісити ось цю теплу червону лампу. Вони вже длубаються щось, я дивлюсь, бігають. Нехай ростуть, нехай вночі їдять і ростуть. Та оби Бог. Це вже цей виводок, вважайте, у кінці літа, так що їм потрібно швидше рости. Так що нехай ростуть, вночі їдять, як бройлери. Знаєте, бройлерам чому вмикають світло вночі? Для того, щоб вони їли цілодобово. Так само це буду при можливості вмикати, якщо буде не жарко. Вони собі будуть вночі бігати і їсти. Так, мої хороші. Я зараз вимкну лампу, покажу вам, щоб не було червоне все. Ось так. Так краще видно. А потім буду йти, то вимкну. Що, злякалися? Так, було тепло, а стало не тепло. Такі, дивіться, які вони цікаві. По окрасу вийшли. Чоботенькі там, всякі. Квочка мама, да? Ти квочка мама. Ти моя мамка. Ти кохінькінчик манюсінький. Тихо, тихо. Лізь під мамку. Під мамку лізь. Всі-всі під мамку. Під мамку. Ось отак, отакий виводочок собі. Нехай вони тут. Все, лакаємо. Все, тепленько буде вам сьогодні. Закриваємо. Тут
Все нормально, закрили. Піду гляну, що там роблять. Ці, як вони? Кури. Так. Ну, кури собі тут сплять, індичка з ними. Так, півник. Ця кубочка вон вже відходить. Тютя. Ну, такі от. Та. Тюбаня. Так, все нормально тут. А, ще покажу вам, яке яйце велике знесли. Дивіться. Яйце наче качече розміром. Дивіться. Яке яйце знесли на вечір. Я думаю, що це знесла або голошийка. Вона велике несе яйця. Де вона там, та голошийка? Вона там вон внизу. Або, можливо, червона курка. Тільки я не знаю, де вона також. Десь захована. Так. Тут квочок вже нема, вже ніхто не сидить. Тут живе одинокий качур, самотній. А тут живе пару квочок. Так, тут хай так і буде. Які вже не квочки. Ще пару днів і все, каченя тут живе. З ними те, що кусається. Водичку там п'є. З квочечки наверху тут зайка моя. Зайка. Яйка, ти не голодна? І квочка та що. І каченя ображене. Ну, хай сидить, що воно щипається, на дворі не холодно. Хай відходить. Може стресане, да на гранулі, да в нього пропаде бажання щипатися. Ось. Йдемо далі. Кролики зараз глянемо, що вони роблять. Кроленятка, привиті, привила їх учора. Зайки мої. Так. Хто що робить? Тут що кроленятка? Щось гризуть тут. Що, ночний дозор у вас? Зайчики. Весь нічний дозор? Все. Головне закрити, щоб не повтікали вночі. Так, може я отак оце також зніму. Накрию їм. Щоб теплішенько було. Отак хоча б. О, о. Все. І лампочка в них. О, а наша я закрила. Це ж ми на ніч відкриваємо двері сюди. І тут кохінхіни бігають. Поки до того моменту, як курей виганяємо. Так, вода є там ще? Каченята? А їсти є у вас? Чи я не насипала? А, є, вон понасипали. Все, каченята. Також у них тут тепло, так, до речі. І качур через сітку. Скоро будеш з ними ходити, не переживай. Скоро я їх туди переселю, в цей вольєр, і вони будуть всі разом жити. Так що. А, ну і цих старших забула, що я хотіла ще показати. Вони отут купкою з першого дня, як ми сюди їх перевели, вони тут купкою як спали, так вони й продовжують тут спати. Дивіться, який бородач є, півничок, кулочки тут є, трошки. А ти що, все нормально? Півничок ось також є, світленький тут є. Що, ви не голодні? Все є, також чубатий півник он дивиться. От мені зайки. Ну все, на добраніч вам. Так вирішила, йшла з телефоном. Не планувала знімати відео, якщо чесно. Просто йшла з телефоном, тому що ліхтарик на телефоні був увімкнений. І думаю, сюди піду. І думаю, зніму відео. Якраз телефон є, чому б не зняти. Багато хто любить вечором чи вночі там дивитись на мою птицю. І на город, до речі, люди люблять дивитися. І я люблю дивитися. Дивіться, скільки на одній гілці яблук накрутилося. Ну, воно ж поламається. Треба ж їх обривати. З них все одно ніякої користі не буде. Вони будуть маленькі, хай краще інші
нальються соком. Ой, Боже, наліпило на ці яблуні стільки яблук, що капець. Дивіться, скільки наліпило. Оці вже взагалі почали пропадати, бачите. Але не скидає яблука. Є маленькі, є великі, треба по дню це все зробити. Ніколи руки не доходять. Стільки всякого є, що зробити, що отак ще ходити. О, бачите, пару впало, вже яблунці легше. Так треба ходити і займатися всякими справами. І те хочеш зробити, але воно все одно не встигнеш. Бачите, вже її відпадають. Ну, пару штук зняла. Ой, в воду впало. Все, друзі, буду йти в хату, а вам всім пока-пока. Спокійної ночі, головне тихої ночі, нехай все буде добре. Бажаю нам всім спокійної ночі.